Осінь – це не тільки золота пора, але й сезон хандри, яку люди звикли називати осінньою депресією. Проте в медицині такого терміну не існує, каже лікар-психіатр Юрій Левченко. Є пригнічений стан, причина якому – зменшення світлового дня та зниження температури повітря, додає Юрій Левченко. Сезонні депресії, вони прив'язані до змін пори року. Стало менше сонця, менше впливу на сітківку ока, а сонячне світло впливає на сітківку ока, підвищується настрій, підвищується опосередковано кількість нейромедіаторів, там, дофаміну, серотоніну, норадреналіну. Тому, коли з'являється сонечко весною, усіх настрій підвищується. Полтавка Вікторія розповідає, дійсно помічає, що зміна погоди впливає на її емоційний стан. Каже, що з приходом дощів та холодів зовсім немає бажання вчитися та бути активною. Осіння погода, звичайно, впливає на настрій, на моральний стан, так. Звичайно, впливає. Ну, зараз, от, наприклад, погода гарна, то і настрій, відповідно, також такий веселий, хороший. Останні дні, звичайно, коли було хмарно, дощ, то і стан відповідний. Нічого робити не хочеться. Ну, взагалі, я зазвичай в такі дні залишаюсь вдома. Для того, щоб побороти осінню хандру, у людини є два варіанти, зазначає лікар-психіатр. Перший – це звернутися по допомогу медиків або спробувати боротися самостійно. Насправді це труд, насправді це робота над собою, і воно включає в себе факторів безліч. Це як і фактори гігієни життя, та це вчасно лягати спати, вчасно прокидатися, харчуватися правильними продуктами, відвідувати спортзал, давати там відповідну там нагрузку. Це стосується і емоційного наповнення. Але якщо людина відчуває, що пригнічений стан не приходить тривалий час, то варто негайно піти до спеціалістів, радить Юрій Левченко. Адже такий стан може перерости у психічні розлади. Якщо людина не змогла сама побороти цей стан, він схильний до прогресування, до хронізації. І це зазвичай дуже ламає життєву лінію людини. Вона заважає їй повноцінно функціонувати. І досить часто депресії стають рекурентними депресивними розладами з інвалідизацією, так, з втратою життєдіяльності. Полтавець Богдан переконаний, що сезонна депресія є нормою для кожної людини. Ділиться, що в часи, коли він перебував у такому настрої, то давав собі цей стан просто пережити. Давав собі час трошки похандрити. І все, не треба самого себе мучити. Ну, якщо настав такий момент, що треба трошки посумувати. Я думаю, що треба трошки посумувати, дати собі час, там день-два посумував, ну, може на третій, на четвертий вже не бажано. Ну, і все, трошки посумував, тоді посміхнувся, вмився, попив водички і пішов. Сезонна хандра характерна лише осінній порі, додають лікарі. Вже взимку люди зазвичай адаптуються до змін і з легкістю зустрічають перший сніг.